Масова бійка завершилася серйозними травмами. За словами очевидців, конфлікт стався між двома юнаками на вулиці Старопортофранківській. У бійці постраждали декілька осіб, троє з них нібито знаходяться у критичному стані. Відео сутички з'явилося у телеграм-каналі «Одеса.Інфо». На кадрах видно, що один з хлопців деякий час б'є іншого по спині. У цей момент їх оточує натовп. Через кілька секунд потерпілий падає, після чого одна група нападає на другу і починається масова бійка. Опісля юнака, який, ймовірно, сильно травмувався зусиллями декількох осіб, відносять до машини. Офіційних відомостей про причини і обставини конфлікту у поліції не повідомляють. Відомо, що бійка сталася біля педагогічного університету. Користувачі соцмереж відзначають, студенти збираються на тому місці дуже часто, та деколи між ними виникають конфлікти.